Лариса Лісовська – донька автора книги «Холодний Яр» Юрія Горлісь-Горського. Його книгу раніше читали в школах, та останні роки «Холодний Яр» із шкільної програми викинули. Пані Лариса, яка народилася у німецькому таборі, коли батьки втікали від більшовиків, а все життя мешкала в Америці, зараз приїхала сюди, аби популяризувати батькову книгу. Із Україною відчуває міцний духовний зв'язок, також як і з батьком. Чого мені це важне? Бо я відчувалася близько до батька ціле життя. Я не знала цю всю історію, аж доки я тут приїхала. І я відчуваю його дух. Я не знаю, як це сказати. І він мене пхає, щоб це робити. «Холодний Яр» не так давно перевидавали. Проте пані Лариса показує правки у новій книзі. У перевиданому «Холодному Яру» змінили імена, назви, побудову речень. Пані Лариса каже, така книга не має права називатись батьковою. Натомість жінка вже віднайшла оригінал та видала в єдиному екземплярі. Зараз шукає ресурсу та помочі видати книгу великим тиражем і повернути її у школи. Моя мама йому дала дозвіл, щоб видати книжку, але як вона побачила, що він видав, то вона була розстроєна і сказала, ні, це не є Юрій книжка, і це не може бути. Я думаю, що ніякий автор не хотів би, щоб видати книжку зовсім змінену, фальшиву, і сказати, що це є його. Я знаю, що він би це не хотів. Зараз відновлювати пам'ять про батька допомагає й донька Лариси Лісовської. Я допомагаю мамі, ми разом працюємо над цим проектом. Я допомагаю перекласти дідусеву книжку англійською мовою і сподіваюся, що ми зможемо її потім опублікувати і поширювати. За час правління Януковича шкільні програми зазнали змін. Вилучили не лише «Холодний Яр». Вчителька української мови та літератури показує міст підручника, за яким вчили дітей до табачника і порівнює зміни. Вилучали твори, де є, зокрема, згадки про Голодомор. Це «Жовтий князь» Василя Барки та «Марія» Оласа Самчука. Зараз, коли табачника замінив новий міністр, каже вчителька, дуже сподіваються на позитивні зміни і у шкільній програмі. Їх би вартувало повернути все-таки в шкільну програму, оскільки Голодомор – це дуже важливі сторінки, їх свідомо замовчували дуже довгий час. От, і, власне, ну, але це є дуже болюча правда. Правда, яку потрібно пам'ятати. Люди вижили і перенесли, передали це іншим людям, своїм нащадкам, і ми мусимо теж пам'ятати, передавати це дітям, ну і вкорінювати це в дитячі серця. І такі позитивні зміни вже є, розповідають у міському управлінні освіти. Зараз повернули ті теми, яких уникало попереднє керівництво. Учні вже у новому навчальному році можуть знову вивчати тему Голодомору та ОУН і УПА. Вчителі можуть сміливо користуватися програмою 2005 року і обирати підручники на власний розсуд, аби тільки на них був гриф Міністерства освіти. Був лист Міністерства освіти про використання навчальної літератури, який скасував лист попереднього керівництва Міністерства освіти. Відповідно, навчальним закладам дозволено використовувати підручники і користуватися програмами, які діяли до введення тих нововведень, які були введені ще паном Табачником. Отож, вже у новому навчальному році школярі вивчатимуть не спотворену історію, переписану під режим Януковича, та знову читатимуть українських письменників, твори яких виховують патріотичний дух та українську свідомість. Зорислава Кадикала, Юрій Герасимов, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.